Поневіряння у небі і на землі. Переліт Ухань, Алматы, Київ, Харків завершився, а вдома на людей чекають протести. Жалоба триває. Шості роковини найтрагічнішого дня Майдану відзначають сьогодні. Та ескалація в Сирії. Туреччина почала завдавати ударів по позиціях асадівців у провінції Ідліб. В ефірі випуск новин. З оглядом головних подій дня у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, насамперед, головна тема, яка вже понад добу превалює в інформаційному просторі, подекуди затьмарюючи навіть повідомлення з фронту. Евакуація. Українці та іноземні громадяни, яких вивезли з китайського Уханя, зрештою таки прибули в аеропорт Харкова. Втім, не одразу, а через столичний Бориспіль. Чому так довго тривала епопея з китайським рейсом? В якому стані евакуйовані зараз? Усю інформацію та хронологію подій відстежив Олександр Васильченко. Це ексклюзивні кадри спецборту. Перед вильотом із Уханя усіх евакуйованих вкотре перевіряють на підвищену температуру. Присутні обов'язково в масках. Медики і екіпаж літака у спеціальних захисних костюмах. Двері зачиняються і лайнер вилітає у напрямку Києва. 7:45 ранку. Саме за таким часом літак з Уханя мав здійснити посадку в аеропорту Бориспіль. Приблизно о 8 годині з'явилася інформація, що борт прибув, але згодом її змінили і навпроти рейсу написали «Очікується». На початку 8-ї стало зрозуміло, маршрут літака змінено і він прямує до Харкова. Втім, через складні погодні умови, а саме сильний туман, сісти на литовище борт не зміг. Лайнер більше години змушений був кружляти неподалік Харкова, та згодом все ж таки направився у Бориспіль. Тут на рейс чекали кілька десятків МНСників і технічна служба. Всі, хто працював біля борту і заходив у сам літак, були вдягнені у спеціальні захисні костюми. Повітряне судно дозаправили, перевірили технічний стан і додатково самопочуття присутніх на борту. Вже за годину лайнер залишив столичне литовище. У Харківському аеропорту на прибуття евакуйованих теж чекали від самого ранку. Бригади екстреної медичної допомоги чергують тут з 5 ранку. Зараз знаходимося тут в режимі очікування. Я думаю, все буде добре. Похили, маска, тобто воно не спеціалізоване. Правильно розумію? Чи там внизу ще у нас двійний костюм. Подвійний костюм, подвійний. Це спеціалізований для захисту населення і також нас. Костюм спеціалізований для защити від вірусної інфекції. У Харкові підготувались до будь-яких екстрених випадків. Оскільки заболівання отличаются быстротой развития, поэтому мы все равно планировали провести термометрию по прибытию борта. И если бы были выявлены температурящие граждане, неважно, наши или иностранные, мы планировали их разместить в специально боксированном отделении в областной инфекционной больнице, которая полностью готова. У Харкові борт приземлився у півдні. Після чергового медогляду і проходження контролю тут же на злітній смузі всіх евакуйованих помістили у підготовлений транспорт і повезли у Полтавську область. Шансы, вероятность каких-то последствий крайне невысокая. Поэтому, пожалуйста, не надо впадать в панику, не нужно противиться полицейским, устраивать истеричные какие-то заседания и так дальше. Полиция, Нацгвардия, служба безопасности, все наши органы выполнят все необходимые функции в любом случае. Бактеріологічної небезпеки немає, запевнив президент на своїй сторінці у Фейсбуці і закликав ставитися до евакуйованих людяніше. Втім, у жінки з Аргентини, яка перебувала на борту, все ж таки виявили підозру на підвищену температуру. Медики зафіксували 36,9. Перевірили, зараз цього немає, у жінки температура звичайна, тому вона буде їхати з усіма пасажирами літака до кінцевого пункту призначення. Жодного пасажиру під час перельоту скарг не виникло, всі почували себе задовільно. Український літак з китайської провінції Хубей доставив в Україну 48 українців і 27 іноземців. Двоє громадян Казахстану залишили борт під час планової зупинки в аеропорту Алматы. Також у евакуації відмовили 4 людям, троє з них – українці. Дівчина не захотіла покидати Ухань, бо їй не дозволили взяти на борт собаку. У інших 3 виявили підозру на атипову пневмонію. Олександр Васильченко, Світлана Шикера, Дмитро Кученко, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер.
І далі, скажу вам чесно, ми сподівалися на цю годину вже повідомити про те, що евакуйовані поселилися, заїхали у санаторії у Нових Санжарах, але, тільки зрозумійте правильно, на цей час інформації про це немає. Ще раз підкреслюю, просто немає інформації. Ну а в самих Нових Санжарах протестами зустрічають евакуйованих. Від учора, що щойно з'явилася інформація про майбутнє місце карантину, тобто санаторій, мешканці Нових Санжарів вийшли на протест. Причина та сама, що раніше викликала різке обурення жителів на Тернопільщині та депутатські звернення до президента на Київщині в Обухівському районі. Люди проти сусідства з карантином. Навіть зараз, попри офіційну інформацію, що всі, кого прийняли на борт в Ухані, здорові і не виявляють ознак захворювання. Новосанжарські протести далі в огляді моїх колег. Нові Санжари не мають спокою від вчорашнього вечора. Люди бунтують проти заселення в санаторії Національної гвардії евакуйованих із Уханя. Від 7-ї ранку перекрили всі в'їзди до селища. Не пропускали жодної автівки. На прохання правоохоронців розблокувати рух не реагували. Дійшло до сутичок. Щоб вгамувати протестувальників та розблокувати дорогу, поліція застосувала важку техніку. Є кілька задержаних людей, які зараз встановлюються їхні особисті. Їм випишуть адміністративні протоколи, я так вважаю, що вони будуть вдома. Я не бачу великих критичних ситуацій. Однак люди відступати не збираються. Принесли шини, на дорозі стали живим ланцюгом. Розверніться і підіть будь. Люди кажуть, не відступлять і жодного автобуса не пропустять. Медичний центр «Нові Санжари» розташований у центрі селища. Через дорогу – житлові будинки. Я не впевнена, що ми тут не захворіємо. У мене тут діти живуть, внуки живуть. І я боюся, особисто я боюся, десь можна було поселити їх там, де менше людей. У нас і так ці санжари малесенькі. Заспокоїти людей приїхав заступник міністра охорони здоров'я України. Евакуйованих із Уханя повністю ізолюють у медцентрі на 2 тижні. За цей час вони щонайменше 4 рази пройдуть повне обстеження. Ми знаємо у всіх про проблеми, наприклад, про хронічні якісь неінфекційні хвороби і тому подібне. Тому там буде медична бригада весь час з екстреної медичної допомоги. В них буде повністю все для реанімації на випадок будь-яких заходів і на надання медичної допомоги. Плюс буде чергувати швидкі медичні допомоги з обласних закладів Харкова і Полтави. Як повідомили в Кабміні, медичний персонал, супроводжуючі особи і, власне, евакуйовані з Китаю перебуватимуть в окремих приміщеннях медичного центру в Нових Санжарах. Усі відходи закладу не потраплятимуть у загальну каналізацію. Їх утилізують в особливому порядку. Артем Антоненко, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Міністерство охорони здоров'я України попередило про фейкові повідомлення від імені установи, тобто міністерства, про те, що в Україні начебто зареєстровано 5 випадків коронавірусу. На Facebook-сторінці Центру громадського здоров'я, зокрема, розміщене таке повідомлення. Інформація про 5 підтверджених випадків коронавірусу COVID-19 в Україні не відповідає дійсності. Закликаємо ЗМІ не поширювати цю інформацію. Ще раз повторимо, ми не поширюємо інформацію, ми кажемо, це фейк. Така офіційна позиція. Міністерство охорони здоров'я Японії повідомило сьогодні про 2 смерті на борту лайнера Diamond Princess. За офіційною інформацією, померлі були похилого віку. Це перші літальні випадки протягом 14-денного карантину. Ну, а тим часом пасажири, які протягом 14 діб не мали ознак захворювання, напередодні змогли покинути принцесу. І залишають лайнер і сьогодні. Це довгий процес. Уряди країн організовують евакуацію своїх громадян. Яка доля українців на судні і як триває боротьба зі спалахом захворювання, розкаже Світлана Чернецька. Довгоочікувана дорога на волю. Нарешті настав час прощання із цим розкішним лайнером, що став в'язницею для своїх пасажирів. Круїз на Diamond Princess затягнувся на місяць. І далеко не такого люди чекали від подорожі. До побачення, доброї вам подорожі. Дякую. Понад 2 тижні на карантині із обмеженим пересуванням та постійним страхом підхопити коронавірус. Втім, для майже 1000 пасажирів лайнера усе це позаду. Вони повертаються до своїх країн сьогодні-завтра. Щоправда, по прильоту кожного чекає ще 2 тижні карантину.
Ми евакуйовуємо лише цілком здорових громадян. За планом їх теж чекатиме карантин, але він відрізнятиметься від того карантину, у якому вже перебувають евакуйовані із китайського Уханю. На борту Diamond Princess все ще залишиться 2000 людей. Серед них і 23 українці. Усі вони члени екіпажу, тож покидатимуть корабель останніми. Ще двоє наших співгромадян, які підхопили COVID-19 на борту, вже на шляху до одужання. Загалом на лайнері захворіли 643 людини. Двоє із них померли. Це перші випадки смертей, пов'язаних із круїзним лайнером. Це жінка 84 років та чоловік 87. Обидвоє були громадянами Японії та мали хронічні хвороби. Наразі у центрі спалаху коронавірусу епідемія йде на спад. У Китаї продовжує зменшуватися кількість нових випадків ураження. І дедалі більше людей залишають лікарні абсолютно здоровими. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Телеканал «Інтер». Ну і далі до не менш важливих тем, навіть вкрай важливих. На сході країни ворожа активність змістилася на Донецький напрямок. 5 порушень режиму припинення вогню з боку окупантів, з них 4 рази із застосуванням заборонених мінометів. Такі фронтові звернення, що їх оприлюднив штаб операції об'єднаних сил. 10 мін 120-го калібру російські найманці випустили по захисниках Новомихайлівки на західних околицях Донецька. 82-й міномети ворог задіяв проти оборонців Кущевика та Павлополя на півдні Донеччини. Гаряче було і в районі Мар'їнки. Втрат в українському війську немає. Ігор Левинок далі докладніше. Водитель взял лоток хлеба, только в магазин заходит, и снаряд пробивает лобовое стекло, пробивает сидушку, и под машиной взрывается. Ось такі бувають нюанси в роботі водія, котрий розвозить хліб у прифронтові села. Щодня Сергій зі своїм напарником на стареньких газельках вирушають маршрутом, який пролягає вздовж лінії фронту. Через нульовий блокпост. В скатах постійно осколки витягували. Хліб для людей, що мешкають у зоні бойових дій, випікають у райцентрі. Хлібокомбінат містечка Попасна. Це підприємство і саме ще не оговталося від страшних артилерійських ударів. Частина споруд зруйнована. Ось так і донині виглядає адміністративне приміщення Попаснянського хлібокомбінату. Це наслідки обстрілу ще 5-річної давнини, коли точилися запеклі бої за Дебальцево. Сюди прилетіла ракета реактивної системи «Град». Будівля вигоріла майже вщент. Втім, навіть у часи активних бойових дій підприємство не припиняло роботи. Щоправда, нове дихання тут з'явилося не так давно. Хліб тепер печуть у сучасній електропечі. Її придбали 1,5 місяця тому за понад 3 мільйони гривень. Третину коштів благодійно надав Міжнародний комітет Червоного Хреста. Якщо б цієї допомоги, може, не було, ми, може, якісь процеси б не робили, тому що дуже великі ризики як-то починати тут щось робити. З учетом, скажімо так, цих бойових дій. Умов у благодійників було кілька. Створення додаткових робочих місць, підвищення якості та обсягів виробництва хліба. Порядка около 12 робочих місць ми змогли створити за цей період. Це означає, що люди витратять гроші тут, вони заробляють на тих людях, які живуть в цій спільноті, вони витрачають ці гроші тут, і ці гроші підуть на зарплати цим людям. Тобто це означає, що більше грошей буде в цій спільноті, це є добре. Тетяна – одна з тих, хто отримала роботу на хлібокомбінаті завдяки новому устаткуванню. За фахом – менеджер організації. Зараз місить тісто, отримує трохи більше 4 000 і не шкодує. По меркам Попасна, ну, неплохо. Ну, как бы, есть люди, которые меньше зарабатывают, а здесь мне нравится. Комбінат працює у 3 зміни, аби у людей, які мешкають навіть на лінії вогню, завжди був свіжий хліб. Хлібовозка завантажена і вирушає в дорогу виконувати одну з найголовніших гуманітарних місій. З Луганської області Ігор Левинок, Богдан Савруцький. Новини. Телеканал «Інтер». Сьогодні українці згадують героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності 2014-го. 20 лютого того року стало найтрагічнішим днем Революції. Цього дня, 6 років тому, на вулиці Інститутській у центрі Києва силовики відкрили вогонь по активістах, які виступили проти режиму Януковича. За різними оцінками, з 18 по 20 лютого 2014 року на Майдані та біля нього загинули від 78 до 80
23 активістів. Наймолодшому з них, Назару Войтовичу, було 17. Найстаршому, Івану Наконечному, 83. Після 20 лютого від поранень померли ще понад 20 протестувальників. І у кожному місті України поминають загиблих героїв. Про те, як згадують трагічні події шестирічної давнини, розкажуть наші кореспонденти. Олександр Храпаченко, 26 років. Георгій Арутюнян, 53 роки. Валерій Опанасюк, 42 роки. Пам'ятають героїв Небесної Сотні в Рівному. Під час кривавих подій на Майдані 6 років тому загинули троє городян. Їх поховали на Алеї Слави на міському цвинтарі. Помолитися за загиблими прийшли їхні рідні і небайдужі. Люди вдячні, пам'ятають про подвиг полеглих на Майдані. Водночас їх обурює, що досі ніхто не покараний за той страшний злочин. Ми звертаємося до всіх органів влади, до президента, до генерального прокурора, до Верховної Ради. Хай Бог врозумить все-таки нарешті і дасть їм мудрості прийняти правильне рішення. Хочеться так підійти і сказати: тату, я вас люблю. Просто дуже жалко, що ми вас зараз не маємо. Я навіть про нього в школі віршика написала. Тату, дитисочку, татеньку, тату, вертайся до мене. Люблю тебе я. Без тебе спати не можу спокійно, бо любов моя до тебе жива. У Миколаєві молилися за загиблими біля меморіалу Героям Небесної Сотні. Люди зібралися на площі, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за незалежну Україну. Аліна була ще дитиною, коли 6 років тому розстріляли Київський Майдан. С одной стороны, с гордостью за таких же которых студентов, как и мы, которые там были, и с печалью, и грустью. У Чернівцях Героїв Небесної Сотні згадували на центральній площі. Студенти вишів, школярі і волонтери влаштували акцію «Ангели пам'яті». Паперових ангеликів вирізали власноруч кілька днів. Сьогодні розвішували їх на кущах і деревах, як символічних свідків трагічних подій на Майдані Незалежності. Судячи з того, наскільки сьогодні багато янголів на нашому Майдані, то Україна є і буде. І ми пам'ятаємо про це. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск. Донбас і Крим. Що далі? У Нью-Йорку півгодини тому відкрилося засідання Генеральної асамблеї ООН щодо українських тимчасово окупованих територій. Які позиції вже озвучили і як виправдовуватиметься Росія? Дмитро Онопченко слідкує за всім. Він передає зі штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй. За правилами Організації Об'єднаних Націй, порядок денний Генеральної асамблеї формується, не повірите, за рік. І тому ще рік тому вітчизняним дипломатам довелося повоювати. І щоб включити українське питання для обговорення, і щоб наполягти саме на цьому формулюванні. Це ситуація на окупованих українських територіях. Росія, звісно ж, була проти, навіть на голосування це питання ставила. Втім, симпатиків не набрала, голосів не вистачило. І саме таким чином зараз це масштабне засідання відбувається. Триватиме воно кілька годин. Станом на зараз записалося для виступів вже представників більш ніж 30 держав. Україну представляє новий міністр закордонних справ. І до початку засідання я стисло запитав у міністра, ну а для України які важливі моменти, які пріоритети? І ось що саме Вадим Пристайко вважає важливим. Ми хочемо, щоб всі члени ООН, які завтра будуть в залі Генеральної асамблеї, згадали знову про те, що відбувається. Нагадали собі і своїм урядам про те, що війна все ще не закінчилась в Україні. Україна потребує допомоги, Україна потребує підтримки. Ми не можемо дозволити, щоб це зійшло з арени, зійшло з обговорення, щоб Росія, як розпочала цю війну, так легко відійшла від цього. За правилами Організації Об'єднаних Націй, будь-яка країна може висловитися із будь-якого питання. І тут байдуже, сусід ти чи ні, експерт ти чи ні. І в цьому одночасно і сила, і слабкість організації. Адже будь-яке питання можна просто заговорити. Щоб цього не сталося, вітчизняний міністр закордонних справ напередодні зустрічався тет-а-тет із представниками Німеччини та Франції. Це дві країни, які найбільше лобіюють українські інтереси тут в ООН. Ще в своєму виступі з трибуни Генасамблеї він говоритиме не тільки про політичний вимір проблеми, але і про ситуацію на фронті, про те загострення, яке зараз має місце. Ну і ще важливий момент, я на це хочу звернути увагу, саме тут, в Нью-Йорку, Пристайко анонсував великий можливий обмін полоненими. Ми плануємо зараз великий обмін, декілька сотень людей. Я сподіваюся, що буде до 200 людей, ми зможемо забрати
з заград на тій території і в Російській Федерації. Якщо цей обмін нам вдасться, це буде один із останніх етапів у реалізації нашого плану обміну всіх на всіх. Ну і як далі розгортатимуться події, що говоритиме Москва, які контраргументи спробує знайти. Ну і головне, що заявлятимуть представники Америки і європейці. Все це побачимо вже протягом найближчих годин, тож подробиці зможу повідомити вже у подробицях о 8:00. Я слідкую за подіями. Звідси зі штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Добінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну, я нагадаю, що подробиці будуть в ефірі рівно о 20-й годині. Не пропустіть. Туреччина розпочала військову операцію у сирійській провінції Ідліб. Анкара завдає артилерійських ударів по позиціях асадівських військ, підтримуваних Росією. Задіяно танки, артилерію та спецназ. До лінії розмежування стягують сили. Літаки Асада та Росії почали атакувати у відповідь. Нагадаю, сирійські урядові війська проводять операцію «Зоря» в Ідлібі проти повстанців. Туреччина натомість їх, повстанців, захищає, постачає їм техніку та озброєння. Правий терор. 10 людей загинули у результаті стрілянини в німецькому місті Ханау. Серед жертв – вагітна жінка. Убивця опублікував маніфест, у якому пояснив свої мотиви і покінчив життя самогубством. Тетяна Логунова розкаже більше. Кальянний бар у центрі міста Ганау. Саме тут сьогодні вночі пролунали перші постріли. Невідомий чоловік убив кількох відвідувачів, потім автівкою поїхав до іншого закладу і знову відкрив вогонь. Мені зателефонували колеги і сказали, що в центрі міста стріляли. Я одразу ж приїхав, адже тут знаходиться кіоск, де працюють мій батько і молодший брат. Я вже їх бачив, вони у шоковому стані, плачуть. Загинули 10 людей, більше жертв мали міграційне походження. 5 з них – громадяни Туреччини. На нападника вийшли швидко. Очевидці запам'ятали номер машини, на якій пересувався вбивця, і повідомили його поліції. Силовики встановили особу власника автівки і взяли штурмом його помешкання. У будинку поліцейські виявили 2 тіла. У будинку ми знайшли 2 мертвих людей. Це був сам підозрюваний і його старенька мати. В обох вогнепальні поранення. Зброя лежала поряд. Нападником виявився 43-річний житель Ганау Тобіас Р. Німець. В інтернеті він залишив маніфест. 24 сторінки сповнені ненависті та конспірологічних теорій, расизму і ксенофобії. Убивця написав, що деякі народи не мають права на життя і їх треба знищувати. На відміну від німецького, найкращого у світі. Аналіз інформації на його сайті свідчить про те, що мотивом була ксенофобія. У Ганау вилетіли президент і міністр внутрішніх справ Німеччини. Канцлер Ангела Меркель виступила зі спеціальною заявою. Ми зробимо усе можливе, щоб розслідувати ці страшні вбивства, але багато що свідчить про те, що нападник керувався правоекстремістськими расистськими мотивами. Ненавистю до людей іншого походження, релігії та зовнішності. Расизм – це отрута, ненависть – це отрута. І ця отрута існує в нашому суспільстві і винна в багатьох злочинах. Один із них – теракт у місті Галле. У жовтні минулого року правий екстреміст Штефан Бальє намагався прорватися в синагогу, де віряни святкували Йом-Кіпур. Це йому не вдалося, тоді нападник відкрив вогонь у центрі міста. Загинули 2 людей. Бальє заарештували того ж дня. Він заявив, що сповідує ультраправі погляди, а напад здійснив на ґрунті антисемітизму. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Злочин без терміну давності. У Нью-Йорку урочисто повернули Україні картину, яку нацисти викрали з Київського музею майже 80 років тому. Довелося залучати навіть ФБР. Яка детективна історія дозволила знайти полотно і коли воно повернеться додому зі Штатів? Наші кореспонденти шукали відповідей одночасно у Києві і в Нью-Йорку. На цьому місці, на стіні у київському особняку Ханенків, нині це Національний музей мистецтв, завжди була картина, до якої ставилися особливо. Тепла, світла, дещо еротична. Її викрали під час Другої світової, коли німці відступали з Києва. Ця картина була пограбована окупантами під час окупації Києва у 42-му році. І
Далі ми долю її не знаємо, але якимось чином вона опинилась в Америці. Закоханих П'єра Луї Гудро через майже 80 років після зникнення ми бачимо нині одним із перших. Якщо, звісно, не рахувати українських дипломатів, які допомагали полотно повернути, та спецагента ФБР Біла Гейла, котрий спеціалізується на розшуку викрадених творів мистецтва. У моєї команди фантастичні стосунки по всьому світу з аукціонами, різними музеями, колекціонерами та, звісно ж, іноземними правоохоронними структурами. Ці контакти знадобилися тепер, коли українська картина, що, як вважали, зникла назавжди, 2013-го несподівано була заявлена до продажу на аукціоні у Нью-Йорку. Столичним музейникам довелося підіймати довоєнні і навіть дореволюційні документи, а на щастя вони збереглися, щоб довести полотно із їхніх фондів. Музей надав всі докази того, що ця картина до війни належала нам, і тепер справедливість встановлена, картина повертається на своє місце до музею. Буде висіти тут. Але для цього знадобилося 7 років розслідування. Приватна власність для американців – святе. І довести, що картину треба конфіскувати у господарів, що вона викрадена нацистами, що належить Україні, було непросто. Але тепер усі формальності позаду. І ФБР урочисто передає закоханих українському міністру закордонних справ. Вони обіцяють, ця картина залишиться вже тут, на території України. Тобто перший крок зроблений. Я сподіваюся, що у нас буде виставка, на якій ми покажемо цю картину окремо, і щоб люди дізналися про її історію, про те, як вона потрапила назад. У музеї Ханенків нам кажуть, настільки щасливі, що отримують зниклий раритет, що готові влаштувати виставку будь-якої миті, щойно матимуть полотно. Тож закоханих повернуть на старе місце. Туди, звідки викрали колись, адже справедливість не має терміну давності. Хоча іноді і доводиться чекати майже століття, поки її відновлять. Аліса Орлова, Дмитро Онопченко, Ольга Клюєва та Сергій Дубінін. Новини, телеканал Інтер. Це всі повідомлення випуску, які ми маємо на тепер. Не пропустіть рівно о 20-й подробиці. А я прощаюся з вами до завтра. Побачимося о 17:40. На все добре.